Добрий вечір. Продовжимо наші зустрічі. Сьогоднішня тема є природним продовженням минулої. Минулого разу ми коротко згадали, що таке еліптичні криві, визначили поняття ізогенії еліптичних кривих і графа ізогенії еліптичних кривих. Якщо коротко, то для двох еліптичних кривих над одним і тим же полем ізогенією зветься сюр'єктивний гоморфізм з однієї кривої на іншу. Тобто відображення, яке задається допомогою раціональних функцій, узгоджене з діями на цих кривих. Сьогоднішня основна мета – це показати, як ізогенії можна використати для побудови одного з ключових криптографічних примітивів, а саме, як на основі ізогенії можна будувати протокол генерації спільного секрету між двома сторонами. Ну, те, що називається протокол а-ля Діффі-Хелмана, власне, це вже зовсім інший протокол, ніж той, який описала Діффі-Хелмана, але ідея якраз в тому, що є дві сторони, які без участі третьої, по каналу, який не захищено, здатні згенерувати спільний секрет, який потім можна використовувати, наприклад, для генерування спільного секретного ключа. Отже, тема суперсингулярний ізогональний протокол Діффі-Хелмана. Спочатку я дещо більше розкажу про ті групи точок еліптичних кривих, які нас будуть цікавити, а саме я зроблю ще більше обмежень на поле, які ми на поля, які ми розглядаємо. Ну і власне потім перейду до самого протоколу. Так, перша частина це, можна сказати, графи ізогенії суперсингулярних крив. Значить, сьогодні будемо розглядати суперсингулярні криві над скінченними полями, які містять P елементів, де P просте відмінне від двійки і трійки, як і минулого разу. Це наше поле H сьогодні. Ну і перша теорема, яку ми розглянемо, яка пояснює, чому ми так сильно спрощуємо подальший розгляд, так сильно обмежуємо себе в подальшому розгляду, звучить таким чином. І підтвердження цій теоремі. Перше твердження таке. Довільний ізоморфізм. Довільний ізоморфізм між суперсингулярними кривими над FP можна реалізувати над FP квадрат. Я нагадаю, що в загальному випадку нам потрібно, взагалі кажучи, перейти до алгебраїчного замикання поля FP. Це нескінченне поле в даному випадку і потенційно нам, ну, звичайно, всіх ізоморфізмів скінченна кількість. Звичайно, ми десь там рано чи пізно вичерпуємо, бачите, розширень всі потрібні нам елементи, але важливо, що для суперсингулярних кривих
Насправді достатньо перейти до розширення характеристики 2, і у вас вже будуть всі потрібні коефіцієнти для того, щоб мати всі потрібні ізоморфізми. Це відразу пояснює, чому насправді в подальшому нас будуть цікавити лише криві над полями FP і FP квадрат. Друге твердження. Друге твердження стосується кількості класів попарно неізоморфних суперсингулярних кривих на ковНК. Я нагадаю, що цих класів буде рівно стільки, скільки різних значень набуває J-інваріант суперсингулярної кривої. Ну і, власне, твердження таке. Існує всього ціла частина P на 12 плюс альфа, де альфа набуває одного з трьох значень 0,1 або 2, залежно від того, яким є P, якою є остача відділення P на 12. Тобто це буде просто 0, якщо P конгруентна одиничка помови до 12. Це буде одиничка, якщо P конгруентна 5 або 7 помови до 12. Ну і це буде 2, якщо P конгруентна 11 помови до 12. Отже, існує ось ціла частина P на 12 плюс альфа. А попарно неізоморфних суперсингулярних кривих над полем FP. Іншими словами, я нагадаю, що коли ми говоримо про граф ізогеній, то там у нас якраз вершинами графа будуть саме оці класи попарно ізоморфних між собою кривих. Іншими словами, цей другий пункт просто каже нам про величину цього графа ізогеній. Ну і нарешті третє твердження, воно фактично повторює стежень минулого разу, але я його ще раз хочу наголосити. Отже, граф ізогеній степеня L, де L просте, є регулярним зв'язаним графом степень вершини кожного, степені вершини якого рівні L плюс 1. Ну, нагадаю, що в нас є твердження про існування дуальної ізогенії. Це означає, що в нашому графі, який за означенням орієнтований, для кожної стрілки автоматично є стрілка в зворотний бік, яка позначає ізогенію того ж самого степеня. І таким чином ми домовляємося цей граф вважати неорієнтованим, де ці дві стрілки, які йдуть назустріч, ми ототожнюємо, як малюємо одну неорієнтовану стрілку. Тобто це L плюс 1 регулярний граф, зв'язаний L плюс 1 регулярний граф. Ось це число описує кількість його вершин. Ну і головна властивість цього графа, на підставі якої фактично і будується той протокол, який ми далі будемо описувати, це так звана властивість Рамануджановості. А отже, що це за властивість, я її зараз окремо сформулюю. Ну і, власне, буде результат, буде теорема про те, що вона виконується для ось цього графу. Отже, це таке властивість Рамануджановості. А можна запитати? От ви сказали, кількість класів дорівнює кількості різних значень, які може приймати йотин варіант. Це ж мається на увазі над алгебраїчним замиканням? Так, над алгебраїчним замиканням, але перший пункт каже, що достатньо подивитися тільки в розширення степеня 2.
І маючи коефіцієнти з цього розширення, ми можемо побудувати всі необхідні ізоморфізми. Це якраз зміст першого речення. Тобто досить перейти до розширення степені 2, досить побути в полі FP квадрат. Ну, тут не зовсім зрозуміло. Тут сказано, що ізоморфізми над FP і над FP квадрат однакові, але не про замкнення. Ні, тут йдеться про те, що всі можливі ізоморфізми, які визначаються над замиканням, можна реалізувати на замикання, там FP з кришечкою. Ну, минулого разу ми позначали K з рискою. Тобто над FP треба риску додавати, у першому значенні. Отже, що таке власне? А над FP квадрат теж домалювати? Ні, не треба. Тому що всі ізоморфізми, вони визначаються певними раціональними функціями над розширенням. Над логічним замиканням, перепрошую. Людмила Васильовна, криві над FP, ізоморфізми над FP з рискою. Так. А твердження стверджує, що не над FP з рискою, а над FP квадрат просто. Досить FP квадрат. Ну, FP квадрат міститься в FP. FP квадрат міститься в FP з рискою. Будується за допомогою елементів з FP квадрат. І цього достатньо. Достатньо розкладені всю замикання. А тільки розширення другого степеня. Отже, властивість Рамануджана насправді з'явилася дуже далеко від розвиток математики, який насправді дуже далекий від фотографії. Ну, про історію не хочеться розповідати зараз. Про що йде мова? Якщо ми маємо неорієнтований граф і розглянемо неорієнтований скінченний граф, розглянемо його матрицю сумісності. Значить, це матриця, це квадратна матриця, рядки якої занумеровані вершинами нашого графа, і на ізітовому місці стоїть кількість ребер, які з'єднують між собою іту та жіту вершини. Значить, ця матриця автоматично буде симетричною, оскільки наш граф не орієнтований, тому ми на симетричних місцях маємо рівні значення. Якщо ми розглянемо тепер характеристичні многочлен цієї матриці, то за відомою теоремою з лінійної алгебри він буде мати дійсні корені. Ці корені можна впорядкувати. Це можна сказати спектр цієї матриці. Ну, ми вживаємо слово спектр для того, щоб підкреслити, що насправді це звичайний класичний спектр лінійного оператора, визначеного цією матрицею. Ось. Так от, що каже властивість Рамануджана? Ми кажемо, що гамма задовольняє ці властивості, якщо, значить, по-перше, гамма k регулярний, k регулярний, це важлива вимога. І друге, всі власні значення, крім найбільшого, по модулю задовольняють нерівності, значить, це власне значення менше рівне 2 корінів квадратних k мінус 1. Так, це для всіх лямбда нерівних лямбда. Ну, насправді можна довести, що ось це найбільше власне значення, воно в точності дорівнює k. Так, воно в точності дорівнює k. Ну, а найменше по модулю трохи менше, ніж k. Значить, ось що означає ця властивість Рамануджановості. По суті, що з точки зору, так мовити, блукань по графу, це означає, що цей граф має маленький діаметр, тобто з будь-якої вершини в будь-яку завжди існує достатньо короткий шлях,
Але з іншого боку, за рахунок карегулярності, шляхів, які з'єднують будь-які дві вершини, є дуже багато. І це фактично той ефект, який використовується при побудові протоколів Діффі-Хелмана, які базуються саме на блуканнях отаких графах. Насправді, оцей суперсингулярний протокол, який ми зараз збираємося розглянути, він є нічим не іншим, як певним конкретним прикладом від широкої родини протоколів, які базуються на тому, що ми можемо ефективно згенерувати короткий шлях між якимись фіксованими вершинами, причому для нападника, який знає кінцеві вершини, цей шлях буде знайти буде ефективно неможливо. Тобто він буде блукати по нашому графу, буде перебирати надто багато можливостей, таким чином цей шлях не знайде. От така коротка мотивація того, що лежить в основі власне нашого протоколу. Тепер ще одне твердження, яке, чи навіть два твердження, які пояснюють, чому ми далі будемо розглядати саме такі поля, такі криві, як будемо розглядати. Отже, мабуть, треба написати, що ось той граф, граф ізогенії, який виникає в третьому пункті, він задовольняє властивість термануля. Там К дорівнює L плюс. Тобто, відповідно, ми маємо, що всі власні значення не більші по модулю, ніж 2 корінь Z. Нас буде цікавити будова групи точок нашої кривої. Так, нашої суперсингулярної кривої. Я нагадаю, що крива здається суперсингулярною, якщо вона, крива над полем FP, не містить нетривіальних елементів порядку. Так, тобто ми тільки такі криві розглядаємо, це домовилися з минулого разу. І тепер ще одна невеличка домовленість. Ми будемо дивитися на криві порядку, на криві над полем FP квадрат, такі, щоб група точок цих кривих, так, щоб такі брати, вона була ізоморфна прямому пробутку двох циклічних груп, а саме груп порядків P плюс 1 і знову таки P плюс 1. То ми розглядатимемо криві лише такі, що для них група точок цих кривих, як кривих над полем FP квадрат, розкладалася в прямий пробуток таких двох. Коли це можливо, є відповідні теореми, є взагалі теореми, які характеризують повністю групи точок цих кривих в термінах слідів автоморфізмів Фробеніуса. Це доволі розлогий результат, там багато різних випадків перераховується, я не хочу їх всі зараз виписувати, просто скажу, що є випадок, який дає от саме такий розклад, і він нас буде цікавий. А це еквівалентно, тому що слід Фробеніуса дорівнює нулю? Ні, це трошки інша умова. А над простим полем. Еквівалентно, тому що якщо ми звузимо на просте поле, то буде P плюс 1. Я не готовий конкретно відповісти. Без зв'язку зараз до автоматизму Фробеніуса, ще раз повторюю, є результат, який пов'язує значення сліду і отаку структуру цієї абелової групи точок. Зараз я не хочу вдавати деталі, коли це буде так. Значить, це перше звуження. Ну і друге,
зауваження, які минулого разу теж обговорювалися, які стосуються, власне, обчислення ізогенів. А, значить, є результат, який каже, що насправді кожна ізогенія між двома кривами, між двома кривими, вона описується однозначно з точністю до ізоморфізму, як тільки ми знаємо її ядро. Тобто, що у нас є ізогенія фі з кривої Е на криву Е'. Ізогенія, ну то фі, ну, однозначно характеризується своїм ядром. Так, що таке ядро ізогенії? Це всі точки кривої Е, які під дією ізогенії йдуть в нуль. В нульову точку кривої Е. Тобто нам достатньо для опису ізогенії знати ядро. Для опису ізогенії достатньо знати її ядро. Вірно ли, що таке утверждення, воно буде виповнятися для сепарабельних ізогенів? Тільки сепарабельних? Це для сепарабельних. Ми, насправді, в даному випадку, це правильне зауваження. Термін сепарабельність я теж дозволю собі не пояснювати, бо це, повірте, заведе нас дуже далеко. Значить, в даному випадку, для таких полів, які ми розглядаємо, для таких кривих, які ми розглядаємо, все автоматично сепарабельно. Тобто, це твердження я застосовую саме для того випадку, який з самого початку розглядаємо. Тільки для таких. Тобто, це два обмеження. Перше, криві для якихось така група точок. І друге, ну, не обмеження, а спостереження, яке каже, що для таких груп точок, для таких кривих, ізогенії описуються ядрами. То для того, щоб знати ізогенію, достатньо знати ядро. Ну, що значить достатньо знати ядро? Насправді, знаючи ядро, є алгоритм, можливо, пізніше я випишу його, який обчислює значення ізогенії для будь-якої точки. Так, ну і ще одне зауваження там. Степінь ізогенії, минулого разу це поняття трішки поглядово розглянули. В термінах ядра степінь ізогенії дуже легко ввести. Значить, степінь ізогенії фі тоді це якраз кількість елементів ядрі. То степінь це потужність ядра.